13-річний Іван Татарчук живе у мікрорайоні Тернівка, а кататись на самокаті доводилось їздити у Соляні або уздовж проїжджої частини. Хлопець говорить, добре, що навіть у віддаленому районі будуть подібні майданчики. Можна сказати, це хобі навіть. Можна сказати, що це моє хобі. Прийшов подивитись, що з цього вийде. В принципі, в такому не дуже жвавому місці буде багато людей, і це подобається мені і моїм друзям. У Соляні до скейт-парку кілька разів їздив, але там дуже небезпечно. Він вже багато бачив, можна так сказати. І тут внизу біля автобусної зупинки, біля дороги. Юлія із сином та донькою приїжджає у Тернівку до дідуся. Жінка говорить, раніше з двору не було куди вийти. Ми живемо біля парку Перемоги, і там є, але вже дуже занедбаний, старий вже, ну, бо таких місць дуже мало. От, це місто туди приходило, але воно все має термін придатності. Це новий, дуже добре, що в Тернівці тут відкрили, бо тут, мені здається, це дуже добре. Якщо в місті є можливість, да, кудись на якісь кружки ходить, а тут це край міста. На відкриття скейт-парку запросили творчі колективи та спортсменів із показовими виступами. Засновник першої ролер-школи у Миколаєві Костянтин Сухоруков говорить, покриття на майданчику якісне, а кататись всім охочим радить у спеціальному спорядженні. Нельзя на простих велосипедах, спеціально оборудовані. Не можна на звичайних велосипедах, спеціально обладнані велосипеди, ролики та самокати. Плюс раніше було тільки під наглядом діти до 18 років, а головне – захист. Ми також у наколінках катаємось, повний захист. Авторка проєкту Олена Малінчик розповідає, ідея створити зону відпочинку у Тернівці виникла кілька років тому, втім не виходило. Дізнавшись про програму «Громадський бюджет», вирішили спробувати та виграли гроші на великий проєкт – 1 мільйон гривень. Подали проєкти, про які мріяли підлітки, дітки Тернівки. Вони активно приймали участь в написанні, в підборі елементів. Ми з ними продумували, що саме вони хочуть. Місця, де вони збиралися, звичайно ж, на той момент не було взагалі ніякого. Або це була дорога, або вулиця, асфальт, там, де в нас є в Тернівці асфальт. На чиєму балансі буде новий скейт-парк, доки не вирішили, говорить голова адміністрації центрального району Олександр Береза. Будемо вирішувати, поки що, як виконавці робіт, він, якби, у нас є гарантійний строк, підрядна організація нам його заявила там 3 роки, і окремо є ще термін на елементи. І ми поки будемо слідкувати за тим, щоб, ну, гарантійні вимоги дотримувались. Да? А там далі вирішимо, чий це буде баланс. В будь-якому разі, я думаю, що, звісно, цей баланс буде, ну, міський. На цьогорічний громадський бюджет Олена Малінчик подавала 2 проєкти – «Великий» і «Малий». Обидва набрали необхідну для перемоги кількість голосів. На наступний рік реалізувати – це канатний майданчик і доріжки, які вже зводили б такий, як в комплекс, спортивну зону. І щоб далі ми могли вже планувати інші. І дитячий майданчик хочемо розширити, додати елементів, і створити альтанки, спокійну зону, де бабусі, дідусі могли б привезти онуків і пограти спокійно в доміно, в шахи. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.